Волонтери продовжують надавати допомогу біженцям та малозабезпеченим. Щотижня гуманітарні набори привозять в різні райони міста. Ми знаходимо зв'язки з підприємствами, з установами, соціальними установами, з ОСББ і пропонуємо їм, щоб вони нам надали інформацію про людей, які потребують такої допомоги. Це інваліди, переміщені особи, це малозабезпечені особи району. Сьогодні волонтери привезли близько 100 продуктових наборів мешканцям індустріального району. Таку допомогу місцеві отримують кожного тижня. Начальниця нашого ОСББ сказала, що видають допомогу пенсіонерам одиноким. Я одна в квартирі, без нікого, пенсія маленька. Сидю вдома одна, син і внук на війні, на фронті. Мене записали, я прийшла. Фонд почав допомагати людям з перших днів війни. Такий довготривалий проєкт став можливим завдяки спільним зусиллям різних організацій. Щотижня, щодня таку продуктову допомогу наші волонтери розвозять по різних куточках міста. І дякуємо усім міжнародним організаціям, PCCR, World Center Kitchen, благодійний фонд «Янголи спасіння» та іншим другим організаціям, з якими ми так тісно співпрацюємо. Бо наразі завдяки такій об'єднані команді, об'єднані роботи, ми маємо допомагати тисячі вимушеним співвітчизникам, які дійсно цього потребують. Якщо допомога потрібна і у вашому районі, достатньо написати у соціальних мережах фонду «Вілкула. Українська перспектива». Наталія Кузьміченко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.